Кожна дитина має відчувати себе цінною, бути у безпеці та мати щасливе дитинство. Щороку у другу неділю листопада проходить Всеукраїнський день молитви за сиріт. Це день, коли люди з різних українських церков в єдності просять Бога про люблячу сім'ю для кожної дитини-сироти. Вже з 2011 року відбуваються по всій Україні такі заходи, які в першу чергу мають на меті, аби всі люди так об'єдналися заради допомоги дітям-сиротам, дітям, які позбавлені батьківського піклування, саме за допомогою спільної молитви, яка є така, як то кажуть, рушійна, яка є така дієва. Цьогоріч день молитви за сиріт припадає на 14 листопада. Напередодні у Тернополі громадська організація «Родина для дитини» та благодійний фонд «Майбутнє сиріт» організували зустріч з представниками різних конфесій, аби розповісти більше про важливість цього дня та обговорити, що може допомогти вірянам у служінні дітям. Ми зібрали священнослужителів, громадських діячів, прийомних батьків для того, щоб повідомити інформацію, щоб в неділю всі разом в один час, в один голос помолились за сиріт. Священники сьогодні почують від нас інформацію про день молитви за сиріт, і потім кожен в своїй церкві проведе цей захід. На Тернопільщині є близько тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 91% дітей знаходяться під опікою у дитячих будинках сімейного типу, а решта перебувають у інтернатних закладах. Дітям, які знаходяться в сімейних формах виховання, держава надає всебічну підтримку. Тобто це йдуть виплати і опікунам на утримання цих дітей, виплати прийомним батькам, батькам-вихователям. І ці діти забезпечені не тільки сімейними формами виховання, але й матеріально забезпечені. По всій Україні в інтернатах все ще продовжують жити майже 100 тисяч дітей, яким необхідна допомога і молитовна підтримка. Тож 14 листопада в один день, в один голос та з однією метою небайдужих до долі дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування закликають помолитися за їхнє майбутнє.